Після важкої домашньої перемоги над суперником із Дніпра чоловічий БК Рівне налаштовувався і на нелегку гру на виїзді. Команда Михайла Переверзія дуже серйозно підготувалася до свого суперника та у феєричному матчі тріумфально перемогла дніпрян з рахунком 89-52. Найбільше по 12 очок в нашій команді набрали Денис Сотник та Юрій Кузьмінець. Команда з перших минут першої четверті одразу почала виконувати те, що ми планували. Вот, и сразу захватила инициативу. Вот, и как бы соперник не смог навязать нам свою игру. Вот, и получилось так, что мы планомерно, в принципе, довели всю игру до логического завершения, до нашей победы. То, что получился такой счет, это не показатель слабости днепропетровской команды. Просто где-то ребята поникли чуть-чуть уже, когда поняли, что уже ничего им уже не светит. А жіноча БК Рівне у Києві без шансів поступилася лідеру чемпіонату команді «Київ Баскет» з рахунком 53-83. Проте головний наставник рівнянок В'ячеслав Ковалевський знаходить і позитивні сторони у цьому протистоянні. Навіть несмотря на те, що ми, звісно, проіграли лідеру чемпіонату 30 очков, але у нас в цій грі играл полностью весь состав, 11 человек, была показана неплохая игра, где и молодежь себя проявила в достаточной мере. А вже наступного дня нашим дівчатам вдалося перемогти ще одну столичну команду – «Динамо НПУ». Цей матч був надпринциповим для наших дівчат, адже свого часу на власному майданчику вони програли киянкам у 2 очки – 69-64. Тому з початком уже цього матчу наші дівчата кинулися у справжній баскетбольний бій із своїм суперником. Першу чверть вони програли мінімально – 17-18, та вже у другій обігнали киянок на 5 очок – 19-14. Третя 10-хвилинка теж була за рівнянками 19-16, а у заключний БК Рівне знову здобув 5 очок переваги 15-10. У підсумку перемога рівненських баскетболісток з рахунком 70-58. Була гра, де зіграла от іменно команда. Зіграла команда, виконала повністю установку, виконала те, над чим ми працювали ці дві тижні. Вот, и поэтому, наверное, был показан такой результат, где 5 человек, в принципе, 5 человек в этой игре забили 10 и более очков. Это показатель командной игры, благодаря чему мы и выиграли у «Динамо». Отож, чоловічий БК Рівне тепер очікуватиме свого суперника по Кубку України, а дівчата готуватимуться до нових поєдинків у Суперлізі. Павло Невесенко, Віктор Куцевич, випуск новин.